цікаві факти. Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 22-й випуск рубрики «Відомі люди». Кирило Буданов. Кирило Буданов народився 4 січня 1986 року у місті Києві. Український воєначальник, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України із 5 серпня 2022 року. Потім із 3 квітня 2022 року генерал-майор, учасник бойових дій, повний кавалер ордена за мужність. У жовтні 2022 року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від українського друкованого щотижневого суспільно-політичного журналу. Військову освіту здобув в Одеському інституті сухопутних військ, після закінчення якого служив у підрозділах спеціального призначення Головного управління розвідки Міноборони. І з 2014 року брав участь у російсько-українській війні. Зазнав кілька поранень. У 2018-20 роках виконував спеціальне завдання, інформація про які засекречена. У середині 2020 року став заступником директора Департаменту Служби зовнішньої розвідки України, а невдовзі очолив Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими та Комітет із питань розвідки при Президентові України. У вересні 2022 року Буданов брав участь в операції із наймасштабнішого обміну полоненими між Україною та Російською Федерацією, коли додому повернулися 215 українських захисників, у тому числі понад 100 бійців і командирів Азова. У жовтні 2022 року в інтерв'ю передрікав перемогу над Росією до літа 2023 року із подальшим розпадом Федерації. Дай Бог, щоб так воно було, як він сказав, шановні мої друзі. На Кирила Буданова був замах 4 квітня 2019 року. Автомобіль Chevrolet Evanda Буданова підірвав росіянин із документами на ім'я Олексія Ломаки, який встановив міну, але вона передчасно здетонувала. Зловмисника і диверсійну групу, яка мала підірвати українського розвідника, затримали. Також Кирило Буданов мав свої скандали. У грудні 2021 року Бігус Інфо і Слідство Інфо повідомили, що Кирило Буданов проживає разом із заступником міністра внутрішніх справ Олександром Гогілашвілі у будинку В'ячеслава Стрілковського, якого в ЗМІ називають організатором низки великих конвертаційних центрів на мільярди гривень. Самого Гогілашвілі підозрювали у наявності російського закордонного паспорта. Є дані, що він працював помічником депутата Державної Думи Російської Федерації Валуєва. Ось так, шановні мої друзі. І мав такий Кирило Буданов військові звання. Був лейтенантом у 2007 році, потім через 3 роки в 10-му старший лейтенант. У 2013 році капітан, потім знову через 3 роки у 2016 році майором став. У 18-му підполковником, у 20-му полковником, а ось в минулому році у 21-му бригадний генерал. Ну і в цьому році, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, став генерал-майором. Має такі нагороди. Хрест бойових заслуг. Орден за мужність 1, 2, 3 ступеня. Медаль захиснику вітчизни. Також відзнаки Міністерства оборони України. Відзнака начальника Генерального штабу Збройних сил України. Та заохочувальна відзнака Головного управління розвідки Міністерства оборони України за мужність при виконанні спецзавдань. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже-дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.